Близько третьої ночі окупанти вдарили ракетою по Запоріжжю, поцілили в житловий комплекс, повідомили в обласній військовій адміністрації. Наша колега із Запоріжжя Олена Каптюх на місці відстежує ситуацію. Оленко, що відомо про масштаби руйнувань наразі? Марина, Ігорю, важка ніч для Запоріжжя. Окупанти в черговий раз атакували наше місто. Гатили з третьої ранку. В Запоріжжі було дуже гучно, і це зрозуміло, бо росіяни бомбили ракетами С-300. Я особисто чула як мінімум 4 вибухи. Попередньо запускали з Пологівського району. Основний удар був по житловому комплексу та влучили в ресторан. До того ж, біди наробили місцевим, які живуть поряд. Від вибухової хвилі на навколишніх будинках вилітали шибки та пошкоджено дахи і фасади. За наявною інформацією від обласної військової адміністрації, люди не постраждали. Трохи був пошкоджений газопровід біля однієї з багатоповерхівок. Газ наразі перекрили на місці прильоту. Зараз працюють всі відповідні служби для ліквідації наслідків цього обстрілу. Марино, Ігорю. Дякуємо, Олена Каптюх. Запоріжжя вночі окупанти вдарили по місту ракетою С-300. Жертв, на щастя, немає.